Хоч атака коронавірусу і здавалася прогнозованою у всіх країнах світу, але багато хто виявився не готовим. Станом на зараз маємо карантин, станом на зараз маємо закриті кордони. Я думаю, самий час поговорити про те, як захистити себе з юридичної точки зору і що взагалі на зараз є в юридичній площині. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Якщо ти хочеш отримати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене є на відео. Хронологія подій розвивається досить швидко. Зараз у відео задінемо декілька ключових розділів. А саме, які акти станом на зараз прийняті державою у зв'язку з боротьбою з коронавірусом, а також що держава обіцяє прийняти, як зекономити на податках під час карантину, як підготувати свої договори, на основі яких працює бізнес до карантину та до форс-мажорних обставин, як бути зі своїми судовими справами, які будуть вестися під час карантину, та що робити, поки закритий український кордон. Отже, почалося все 11 березня, коли Кабінет міністрів прийняв постанову, згідно якої на території України всюди вводиться карантин з 12 березня по 2 квітня. На наступний день реакція суспільства була різною і не всі почали дотримуватись карантину. Зокрема, деякі місцеві органи влади не хотіли вводити карантин. Натомість правоохоронні органи почали махати їм ручкою і роз'яснили про те, що буде кримінальна відповідальність. Справді, у Кримінальному кодексі є стаття 325, яка дає можливість притягнути до кримінальної відповідальності посадових осіб та власників бізнесу за недотримання санітарних норм. На практиці, насправді, по цій статті досить важко когось притягнути до відповідальності, проте МОЗ вже ініціював законопроект, згідно якого деталізується доказова база, яка потрібна для того, щоб притягнути до відповідальності. Згідно постанови Кабінету міністрів, якщо ваш заклад приймає понад 200 людей, він має перейти в карантинний режим, тобто не працювати. Це стосується шкіл, кінотеатрів, великих закладів громадського харчування, ресторанів, а також будь-які інші місця, де може перебувати понад 200 людей одночасно, наприклад, торгові центри та конференції, все це закривається. Проте вже 12 березня так само і місцева влада почала реагувати на заборону Кабінету міністрів і почала приймати свої норми. Наприклад, Львівська міська рада заборонила вести діяльність закладам, де збирається понад 50 людей. Місцеві органи не мають права прийняти рішення і дозволити працювати за закладам, де збирається понад 200, там, наприклад, 300 чи 400 людей, але вони можуть прийняти рішення, згідно якого закрити заклади, де навіть збирається менша кількість людей, наприклад, як у Львові. Більше 50 людей – закривайся. Вже наступного дня, 13 березня, зібралася Рада національної безпеки та оборони. Під час зібрання було ухвалене рішення з 17 березня на 2 тижні закрити всі українські кордони та не впускати іноземців. Будуть впускатися лише назад додому громадяни України. Звертаю увагу, що не треба починати паніку. Рішення національної безпеки і оборони поширюється тільки на приватні або бізнес-поїздки, вантажі продовжують рухатися, тобто обмін товарами між країнами буде відбуватися. Крім того, 13 березня Міністерство охорони здоров'я ініціювало проект, згідно якого мають на час карантину ввести мораторій на провірки бізнесу. Також в цьому законопроєкті є деякі моменти по спрощенню закупівлі ліків, а також хочуть прописати процедуру притягнення до відповідальності за порушення карантину, тобто як посадити за цю 235 статтю Кримінального кодексу. Тепер проговоримо про податки. Станом на зараз наша держава не ініціює жодних податкових пільг для бізнесу під час карантину. Тобто з цим бізнес має справлятися поки що самотужки. Хоча якщо ми говоримо про практику інших країн, там країни виділяють певні кошти для того, щоб допомогти бізнесу або, наприклад, зменшують суму податків. Станом на зараз, якщо ви ФОП на першій або на другій групі, ви маєте право взяти відпуск та протягом місяця часу не платити єдиний податок. Якщо ви на третій групі або на загальній системі, все залишається як і було. Платите єдиний податок, податок на прибуток, всі інші податки, а також ЄСВ в загальному порядку. Якщо будуть якісь новини про податкові пільги чи про податкові зміни під час вірусу, я обов'язково буду про це знімати відео та інформувати вас. Щодо кадрів, працівники станом на зараз мають лише право на неоплачувану відпустку. Якщо у вас є активні судові справи і засідання призначені під час карантину, то ви можете писати заяву про перенесення судового засідання. Судді будуть, скоріш за все, на це з радістю реагувати та переносити судове засідання на пізніше. Це, до речі, допоможе в разі потреби відтягнути чуть-чуть справу.
Важливо також звернути увагу і на договори, на основі яких працює ваш бізнес, а також звернути увагу на договори, які вже є заключені з вашими контрагентами. Якщо ви надаєте послуги на основі договорів, то обов'язково на підставі поточної практики слід прописати нюанси про пандемію, про карантин, який оголошений органами місцевої влади, і прописати, що це може бути форс-мажор. Якщо у вас договір публічної оферти і ви здійснюєте інтернет-торгівлю, там теж варто ввести в умови доставки, в форс-мажори, ситуацію з карантином і що це може вплинути на умови поставки ваших товарів замовникам. Якщо у вас ще немає договору публічної оферти, його слід розробити, і вже всі ці нюанси там мають бути включені. Також слід підкоригувати і інші договори, такі як підряд, такі як поставка, і врахувати всі можливі затримки в зв'язку з карантином, оголошеним органами державної влади. Також багато підприємств працюють на орендованих приміщеннях, і під час карантину ви можете посилатися, що це форс-мажорна обставина, і не платити оренду. Але спершу слід це спробувати письмово обумовити з вашим орендодавцем. Але знову ж таки, якщо вам не вдасться домовитися про це письмово, то можна буде звертатися в суд. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо органи державної влади будуть приймати якісь важливі документи та законопроекти, я обов'язково буду про це розказувати, тому слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Якщо у вас є якісь питання, також обов'язково пишіть мені їх в коментарі. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.